Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, що відбувається на фронті, і чи можна виправити, і чи треба виправляти. Можна, все супер. Поговоримо про наші дрони і про те, як ми вміємо збивати дрони. Чи все тут окей, коли ми пропонуємо всьому світу свій досвід по збиттю шахедів, а вони долітають до Львова. Поговоримо про те, наскільки є загроза вторгненню в Естонію і наскільки взагалі це реалістично. От про це та інше будемо говорити сьогодні з людиною, яка більш ніж добре розуміється, військовий очільник ТРО Запорізького ТРО і людина, яка 110-ї бригади Запорізького ТРО, і людина, яка особисто на собі відчула, що таке війна. Сьогодні з нами Олександр Ігнатів. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас, пане Борислав. Слава Україні. Героям слава. Щиро радий бачити. Пане Олександре, скажіть мені, будь ласка, от ситуація на фронті зараз, наскільки вона складна чи не складна навпаки? Тому що я постійно читаю реляції. Звільнили 400 квадратних кілометрів, вибили росіян звідти. Я спілкуюся зараз з хлопцями, які десантура на Олександрівському напрямку, вони кажуть, дійсно, вибили там. Але ж ми також читаємо, Слов'янськ готують до евакуації, вже офіційно. Ми бачимо, росіяни просуваються на Донецькому напрямку. І в мене запитання. Ситуацію на фронті треба виправляти, чи там все чудово і чіпати нічого не треба? І це перше питання. І друге, чи можна виправити, якщо потрібно, не змінюючи підходів до мобілізації? Ну, по черзі буду відповідати на ваші питання. Значить, з того, що я знаю, так само спілкуючись зі своїми побратимами та посестрами, які безпосередньо на фронті перебувають або дотичні до всіх цих фронтових подій. Ситуація на сьогоднішній день описується нашим військово-політичним керівництвом, як завжди, стабільно контрольована, і певні матеріали там потрапляли до мене, назвемо це інформаційним бюлетнем. Є такий матеріал, який там щотижнево по військам розповсюджується, де викладаються основні здобутки там і таке інше, або інший інформаційний корисний, часто корисний матеріал. То в нас суцільні перемоги. Але насправді спілкуючись з фронтом, я точно розумію, що в нас там все не так добре, як здається. В першу чергу, все це, звісно, пов'язане з тим, що ми в цій затяжній війні просіли по ресурсах, в першу чергу по людському ресурсу. Я зараз наведу один такий дуже негативний приклад, який чітко описує ситуацію, що зараз відбувається на фронті. Значить, буквально сьогодні у нас яке 20 число, тиждень тому, можливо трошки більше, один із відомих мені командирів бригад, так сидячи на своєму стільці, як мені повідомили, стало йому скучно, і він сказав інженеру бригади, який з 2014 року в строю, а ми знаємо, що інженери – це на вагу золота, спеціалісти, яких зараз спробуй знайди, і розвідника. І поставив завдання там розвідувати місцевість на предмет спостережних постів. Так в бойовому розпорядженні було вказано. При цьому цей командир бригади дає вказівку своєму бойовому розпорядженню цим офіцерам війти в взаємодію з командиром іншої бригади, яка стоїть там попереду. Тобто це вже пряме порушення організації взаємодії з боку цього командира бригади, і відправляє туди цих офіцерів. Як наслідок, двоє з них гинуть, двоє залишаються живими. Евакуацію живих було завершено на, якщо не помиляюсь, 3-ю добу після того, як вони підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Евакуацію тіл загиблих не здійснено досі. І все це відбулося в точці на відстані
приблизно 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тобто, по суті, в нашому тилу. Я там розумію, всі зараз скіл-зони 10 кілометрів, 20, дрони на оптоволокні. Там, ну, дійсно, справді дуже важко. Там всі сидять, як кажуть, по тим лисім норам, і така зараз війна відбувається. Але ну, досі більше тижня пройшло, ночей не вистачило, щоб евакуювати. Натомість родичам загиблих присилаються через РТЦК документ, де вказано, що зник безвісті. Хоча всі знають, добре розуміють, де що і як. Цей приклад, він на Запорізькому напрямку, але він красномовно свідчить про ту ситуацію, яка в нас зараз на сьогоднішній день на фронті є. Таким чином, я вже, напевно, переходжу до відповіді на ваше друге питання, чи потрібно виправляти ситуацію, чи можливо її виправляти, і як виправляти. І, зокрема, ви запитали про мобілізацію. Ну, звісно, ситуацію потрібно виправляти, потрібно стабілізувати фронт, потрібно бити ворога, не давати йому можливостей просуватися. Ті епізоди, про які ви згадали, евакуація Слов'янська та інших міст, ну, це знову ж таки закономірність, яка полягає в тому, що ворог підійшов на вже таку близькість до цих місць, де ну, різними засобами вогневого ураження вони вже можуть ці міста вибивати, знищувати інфраструктуру, створювати ті умови, які ну, не дадуть можливості там перебувати не то що цивільним, а з часом і військовим підрозділам. В такій загрозі зараз перебуває Запоріжжя, ті самі Слов'янськ, Краматорськ, де всі ми знаємо, FPV-дрони туди вже долітають, і певна артилерія реактивна так точно долітає. Тому маємо такі справи. Яка від цього пігулка, так названа, ну, в першу чергу мобілізація, але не значені, знаєте, там мобілізація, де побільшало блокпостів РТЦК спільно з Нацполом, і ну, все це відбувається. Я зараз маю на увазі поповнення людським ресурсом. Тут треба вести мову все ж таки більш комплексно, перехід держави на військові рейки, економіки в першу чергу, створення всіх цих умов, гарантій, де люди не будуть місяцями або роками сидіти по квартирах і не виходити з них, боячись потрапити, боячись бути обманутим, потрапити не туди, куди, наприклад, йому обіцяють, або ну, в якісь інші не дуже сприятливі умови. Дуже багато такого останнім часом. Я вибачаю, що перебиваю. А взагалі, от Віктор Ківлюк, який виходив в мене в ефірі, це ну, він екс-військовослужбовець, працював в Генштабі, і якраз по напрямку мобілізації він каже, то, що сьогодні відбувається, це не нагадує мобілізацію, тому що мобілізація – це не тільки вручення повісток, це переход на хід на інші економічні рейки, це великий комплекс заходів, що є закон про мобілізацію, який просто не виконується, при тому чомусь ігноруючись, перекинули все тільки на ТЦК і поліцію, і хай вони розбираються. Наскільки взагалі варто перебудувати, може, всі мобілізаційні процеси, які сьогодні відбуваються? І наскільки взагалі рекрутинг, який є в бригадах, доводить свою ефективність? Мені складно сказати, наскільки зараз рекрутинг доводить свою ефективність. Ну, в будь-якому випадку, я скажу зі свого досвіду командування бригадою. Так, наприклад, давайте так, середина літа чи початок літа 23-го року бригада була укомплектована більше, ніж на 92, там, я не пам'ятаю вже точно, можливо, навіть 94%. Це, знову ж таки, займалися саме рекрутингом в першу чергу, тобто офіцери, які одночасно виконували завдання по організації штабу зони територіальної оборони Запорізької області, штаби районів там були накриті відповідно. Вони знаходились при РТЦК і вели цілеспрямовану роботу згідно плану, визначеного командиром бригади.
де пояснювали, розказували, показували людям, громадянам, які їх чекають умови, чесно, відверто. І всі ці умови, всі ці обіцянки максимально, наскільки це було можливо, дотримувалися, і тому був такий ефект. Далі ми розуміємо, коли у нас рухнула система рекрутингу, і це сталося, я вам скажу відверто, розуміючи, після заміни головнокомандувача, де почали, як ти знаєте, пожежними автомобілями гасити рандомно пожежі умовні на фронті. Згадайте всі ці історії, які зараз відбуваються, де пілоти, медики та інші вузькопрофільні фахівці різко ставали піхотинцями. Так, піхотинці теж потрібні, але тут же ж питання доцільності, ефективності, скільки було часу, ресурсу потрачено на підготовку вузькопрофільних фахівців, і як вони потім були, знаєте, там ці мінометні розрахунки, наприклад. От просто, вже я знаю, що після того, як я покинув бригаду, були такі моменти, коли мені дзвонили, казали, просили, допоможи чим-небудь, от просто забирають мінометний розрахунок, там 1, 2, 3, і їх розривають в інші підрозділи. Ну, нехай вже заберуть от, готовим, злагодженим підрозділом. Але цього не відбувалося, відбувалося зовсім по-іншому. Так була втрачена довіра населення, тому от зараз маємо наслідки. І абсолютно правильно ваш співбесідник сказав, що мобілізація – це не тільки робота, вибачте, на сьогоднішній день ЦАПів, відбувалів, цих хлопців з ТЦК. Я їх зараз не захищаю, ті всі негативні прояви, які там, на жаль, все частіше мають місце, але я і в тому числі розумію, що чому така напруга відбувається. Тому що з них вимагають, знаєте, люди не залізні, з іншої сторони, ті, хто не хочуть мобілізуватися, також створюють певні перешкоди, і виникають такі, на жаль, конфлікти. Але от правильно сказано, відкриваємо закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там чітко прослідковується, чия це вертикаль. А це поїхали зверху вниз, Верховний головнокомандувач, Рада національної безпеки і оборони, далі органи місцевого самоврядування там і так далі, підприємства, все чітко розписано, хто що має робити. Цього не відбувається, і є в мене певне розуміння, чому. Тому що про вибори дуже часто, останніх, не знаю скільки, там рік вже, напевно, говорять. І звісно, що найбільш популярне рішення – це, що там, ЄБАК, кешбек, ще якась там 1000 зимова, чи ще якась, там, не приймаю участі в таких акціях, так, просто наслуханий. А рішення про мобілізацію – це досить непопулярне буде для рейтингів, мабуть, рішення. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от як можна позбутися двох проблем, тому що вони зараз найбільше в мобілізації. З одного боку, величезна кількість людей не хоче служити, говорячи, на що я должен служити, якщо, наприклад, син Веніславського чи там син Стефанчука не служить, або ще щось. Чому я повинен служити, якщо люди, які приймають рішення про військові дії, ведення війни, мобілізацію, все інше, їх діти не служать. З одного боку, а з іншого боку, ТЦК, яким, ви самі кажете, ставлять завдання, і які зриваються, і порушують теж закон. Я взагалі вважаю, що якщо людина напала на військовослужбовця ТЦК, вона злочинець. Якщо людина б'є ногами, руками, неважливо, іншого, без причини, і це військовослужбовець ТЦК, це теж злочинець. Ми повинні розуміти, хто б не порушив закон, але він повинен бути один для всіх. Але у нас цього немає зараз. У нас, я спостерігав, ви ж бачили цю історію, коли на Волині 7 автівок скинули бусик ТЦК в кювет. Жодний не був затриманий. Тиша, спокійна, взагалі тиша, просто тиша. Далі історія з ножем. Скільки разів вже були напади на ТЦК? Зеленський президент мовчить з цього приводу. Давайте з іншого боку. Ми бачимо, що зараз в тому ж самому Луцьку, там в момент затримання
військовослужбовець ТЦК б'є з ноги людину, яку вже тримають. І хто б він не був, ухилянт, нападник, неважливо, він зафіксований, його б'ють. Не правий і ти. Як цього позбутися? Чи це вже неможливо, і ми повинні визнати, що просто залишаємось в такому форматі, поки триває війна? Та ні, ну звісно, в такому форматі це не може далі продовжуватись, тому що це веде до, ну, в нас і так суспільство, м'яко кажучи, не дуже згуртоване останнім часом. Це далі збільшує цю тріщину проваля між суспільством, рештками, я вже назву, напевно, це рештками суспільства і тих, хто воює, і тих, хто виконує якісь завдання. Тому для цього потрібні дуже різкі кардинальні міри приймати, знову ж таки, відкриваючи законодавство і починаючи цілеспрямовано працювати над визначенням завдань тим самим керівникам областей, міст, там, підприємствам, установам. Для цього повинні бути створені прозорі умови. А так, звісно, ви кажете, Верховний головнокомандувач не вийшов жодного разу, там не прокоментував там всі ці напади на ТЦК чи від ТЦК на громадян, що абсолютно, я з вами погоджуюсь, не може мати місця в правовій державі, в демократичному суспільстві, як з боку одних, так і з боку інших. Але ж вийти з такою заявою, сказати, дивіться, це вина наша, як керівництво держави, бо ми не організували те, але те, що передбачено законом. Але от вимоги такі є, тому вибачте там громадяни, що от відбуваються такі події. Це ж означає взяти на себе якусь відповідальність. А для чого це робити, коли в голові там рейтинги, і все те, що ми зараз спостерігаємо? На жаль, мені навіть опонувати вам нема чим. Хотілося б там якусь дискусію розвернути, але немає, я погоджуюсь з вами на 100%. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, не тільки звідки ви дивитесь, хоча пишіть, будь ласка, це теж важливо, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, аби наближаєте перемогу. Звідки ви зараз спостерігаєте за цим ефіром? Місто, селище, країну, регіон, пишіть. Також не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це все важливо. Але в мене прохання до вас. Напишіть, будь ласка, чи можливо, як ви вважаєте, якщо все залишається як є, і якщо ніхто не хоче виправляти ситуацію не з боку військовозобов'язаних, не з боку ТЦК, то влада в цьому зацікавлена, чи вона не спроможна що-либо виправити? Тому в мене до вас проханечка. Зараз напишіть, будь ласка, неспроможна або зацікавлена, тому що тільки є два варіанти. Або ти не хочеш, або ти не можеш. Інших варіантів не існує. Пишіть, будь ласка, це важливо, я дякую вам за те, що ви активні. Скажіть мені, будь ласка, зараз головна тема – Україна, яка сказала, що вже 200 людей допомагають в Перській затоці розібратися з ситуацією з захистом проти шахедів. При цьому ми дійсно маємо практичний досвід. Але скажіть мені, будь ласка, коли шахед долітає до Львівщини і влучає в Львівське управління СБУ, то це б'є по нашій репутації? Який досвід ми тоді продаємо? І як взагалі може бути, щоб він через всю Україну пролетів і потрапив аж до Львова, його не збили? У нас же є якась система ППО, у нас є МВГ, у нас ще є щось. І чому вони долітають аж до Львова? Пане Борислав, з цього приводу я можу прокоментувати наступне і навіть там привести певний свій приклад, десь місячної, можливо, трошки більше, але не більше 2-місячної давності, коли я особисто на південному залізничному вокзалі міста Києва перебував десь приблизно там з 8 по 9 годину ранку, і була оголошена тривога. Я навіть це зафільмував на свій телефон, як прямо наді мною, як кажуть, тихо, але не дуже мирно пролітав одинокий шахед. І десь туди полетів в сторону, як на мене, напевно, заводу Антонова. Тому що я так довго провів поглядом
потім був вибух. До чого я це все? Звісно, що проблеми в боротьбі з повітряними цілями вони є. І я вам скажу так, що вони, в принципі, не може коефіцієнт ураження всіх літальних апаратів, як то балістика, чи шахеди, чи ще якісь там молнії, досягнути одиниці, тобто все 100% знищено. Такого, в принципі, напевно, неможливо буде досягнути, хоча б з тої причини, що все це постійно розвивається, трансформується, шукаються як і нами, так і противником всі можливі, неможливі шляхи подолання нашого РЕБа ППО. Щодо нашого українського досвіду, в нас дійсно на сьогоднішній день найпотужніший, напевно, в світі досвід. Наші фахівці, я розумію, що вони затребовані іноземцями, які зараз зіштовхуються з подібними проблемами, як в нас. Тому моя особиста думка полягає в тому, що це класно, коли до нас іде такий запит. Це, знаєте, і досвід, і міжнародна взаємодія, і це регіональне співробітництво. Це можливість відкрити проекти для регіонального співробітництва. В тому числі, да, це масштабування, можливе, як наслідок, я так думаю, масштабування і виробництва наших виробників, наших дронів, їх торгівля там з іноземними країнами. Звісно, що хотілося б, щоб в першу чергу наше небо було закрите там максимально від цих самих шахедів, цими дронами-перехоплювачами, мобільними вогневими групами і таке інше. Тому давайте, напевно, побажаємо успіху і українцям, які боронять наше небо, і українцям, які зараз допомагають на партнерських, я так розумію, відносинах іншим державам, які зараз потерпають від тих самих іранських шахедів. До речі, торкаючись теми війни в Перській затоці, в Ірані, аятоли зробили дуже цікаву заяву. Ми будемо завдавати удари по ворогам по всьому світу, включаючи цивільні об'єкти та туристичні зони після ліквідації своїх високопосадовців. Це заявив Квір. І от квірівці, взагалі так цікаво звучить, враховуючи, хто вони. Так от, вони погрожують бити по Україні. Наскільки треба серйозно ставитись до таких погроз? І якщо враховувати, скажімо так, відстань, через скільки країн повинна пролітати і все інше, наскільки взагалі реалізуємо? Чи є такі можливості у Ірану? Чесно кажучи, я не досліджував, чи є можливості у Ірана наносити ракетні удари по території України. Мені здається, що це ближче до нуля така ймовірність. Але зробити це на взаємовигідних якихось умовах руками москалів з їхньої території, це вже, в принципі, абсолютно ймовірно. Тут залежить, знаєте, від того, як вони вибудують свою взаємодію з тими самими москалями, які насправді-то, по суті, їх кинули через одне місце, відомо всім. Згадайте на початку цієї війни в Перській затоці, які, та й зараз те саме відбувається. Вони дуже гарно співпереживають, там глибоко занепокоєні, засуджують, і все оце стандартний набір цих слів, фраз і так далі. Єдине, що на днях стало відомо, що Ізраїль потопив конвой. 4 ракетних катера і корвет, який перевозив в Каспій з Росії до Ірану, перевозив вантаж. Вважається, що це військовий вантаж. Коли Ізраїль отримав цю інформацію, він вирішив, що нема вантажу, нема кораблів, нема проблеми. Після цього він, до речі, ще й знищив верфі, на яких ремонтувалися і створювалися ці судна. Тому, скажімо так, намагаються пакостити. Отут ви праві на 100%, пане Олександре, намагаються співпрацювати, допомагають. Тирани завжди допомагають один одному. Тут взагалі без дивних питань. При цьому,
коли ми кажемо, що ми готові надавати наш досвід, також лунають заяви, що ми готові продавати свої дрони. У нас там є PIS-1, які в народі називають пісюн. Тобто у нас все супер. А скажіть, будь ласка, наскільки унікальні наші дрони? Чи дійсно ми можемо конкурувати? Тому що я декілька разів говорив з різними європейськими, американськими високопосадовцями, вони кажуть, у вас дійсно там є система визначення по звукових сигнатурах низьколітаючих об'єктів, у вас це, а дрони, так вони ж з китайських комплектуючих, вони нам не цікаві. І це часто звучить. Це перше запитання. А друге, Сполучені Штати протестували свої дрони в Україні. Фактично Україна стала полігоном для випробувань техніки і зброї. І сьогодні ми бачимо, як той же самий колишній гендиректор Гугла Ерік Шмідт, який, до речі, пропонував рішення проти шахедів ще в 2022 році, і тоді Резніков з Єрмаком це відкинули. Так от він, верніше, сьогодні домовився з Сполученими Штатами і свою систему продає Білому дому, і Америка буде купувати саме його вироби. То наскільки наші унікальні і чому ми не можемо конкурувати? Складно мені буде відповісти на це питання. Я думаю, дивіться, наскільки мені відомий парк, наприклад, безпілотної авіації Сполучених Штатів, це дороговартісні, великі літальні апарати, які несуть серйозні, скажімо так, засоби ураження, там, в тому числі крилаті ракети, там, таке інше. Наскільки наші діпстрайки на сьогоднішній день можуть з ними конкурувати, мені також складно сказати. Я зараз думаю про те, що чим цікаві наші ці, як кажуть, спалок зроблені дрони на китайських комплектуючих, тим, що це максимально дешевий продукт, який так само здатний завдавати ураження дороговартісним об'єктам, там бронеоб'єктам, неважливо, там морським об'єктам чи літаючим так само об'єктам. Тому з цієї точки зору мені здається, що на тактичному рівні, можливо, їм це цікаво. І там я бачив також певні новини, що Пентагон оголосив співпрацю, закупівлю чи конкурс, там, де українські компанії також презентували свої дрони, щось таке вже проскакувало. Але чи, тобто на цих малих дронах, мені здається, це якби цікаве, непогане рішення для всіх. А от на рахунок чогось попотужніше, як то кажуть, не знаю. Є в мене сумніви, хоча б, знаєте, з того, що свого часу, проходивши службу, там досліджував, вивчав, в університеті оборони навчався. Той самий парк тих засобів, які є в провідних країнах світу, в Збройних силах провідних країн світу, зокрема США, то це такі технологічні штуки, які не можна порівнювати з тими дронами, які в сьогоднішній нашій війні з Російською Федерацією. Це зовсім різні штуки. Але я допускаю, що наші ці дешеві на тактичному рівні можуть бути цікавими. Побачимо, як воно далі буде. Дивіться, а поки я бачу, що у нас є велика проблема. Сергій Кривонос в мене в ефірі повідомив, що на Росії відкрилось 52, протягом минулого року, 52 навчальних роки, де готують до війни. А у нас навпаки, у нас МОН повідомив, що закриває навіть полігони для того, щоб навчати студентів. В Росії навпаки вводять додаткові години для навчання школярів і студентів, щоб підготувати їх воювати. Росія показує, що вона буде готуватися, що вона готується, вірніше, до війни і буде цим шляхом йти далі. Україна навпаки скорочується. Окрема історія – це те, що сьогодні вже відомо, Росія масштабує навіть свій проєкт «Рубікон», відкриваючи навчальні центри для пілотів, масштабуючи цей проєкт. В Україні декілька одночасно різних людей, не зв'язаних між собою, які керують або співпрацюють з навчальними центрами, які готують пілотів, скаржаться на недофінансування з бюджету і скаржаться на те, що фактично є проблема із інструкторами і з допомогою від держави.
Хоча при цьому на всякі є бачки, на Вовини тисячі, на чеки і все інше гроші є. На будь-яке марнотратство, яке може розглядати як популізм відвертий, гроші знаходяться. А на підготовку пілотів – ні. В той час у наших ворогів все добре з цим питанням. Скажіть, будь ласка, ви не бачите тут якийсь конфлікт взагалі процесів? Ворог наш готується, а ми спокійно спостерігаємо. Це що, байдужість, самовпевненість, зрада? Я не знаю, як це назвати. Як ви можете це прокоментувати взагалі? Я би, напевно, не знаю, чи є таке слово, яке об'єднає всі оці три, які ви зараз, мінімум три, які назвали: байдужість, зрада, самовпевненість, некомпетентність там, та інше. Якби був для цього один термін, то я пошукаю його, можливо, навіть знайду. Мені здається, що це сукупність цього всього. Давайте почнемо з того, що тоді, коли біля кордонів України зібралися сотні тисяч озброєних російських військ, і всі розвідки світу попереджали, і військові були на сполох, наша розвідка була на сполох. Давайте згадаємо, наприклад, такий виступ, як Верховний сказав: ми можемо, звісно, збільшити там вдвічі чи втричі, я вже не пам'ятаю, наші збройні сили, там укомплектувати їх, але тоді ми не зможемо будувати дороги. І так по пам'яті там більше 300 мільярдів, умовно, напередодні, там за рік до початку повномасштабки, наприклад, я вже теж не пам'ятаю цього всього, були потрачені кудись на якісь дороги. Те, що відбувається зараз, це продовження того, що відбувалося раніше. Я абсолютно підтверджую і погоджуюсь з генералом Кривоносом, який наводить цифри: 52 школи за останній рік. Це дійсно так. Я навіть скажу більше, я зустрічав більші цифри, ніж 52 школи. Зараз не хочу помилитися, але в них, дивіться, я зараз ризикую нарватися, як кажуть, на міну сповільненої дії, на критику від наших з вами слухачів, коли скажу, знаєте, пам'ятаєте, коли генерал Залужний сказав, що треба вивчати ворога, і, зокрема, по його там наукових працях, там Герасимова він вивчав і так далі. І потім отримав шквал від проофісних там всяких різних телеграм-помийок, шквал негативу по типу: дивіться, хто кумір у Залужного. Це ж не про кумірство, це про вивчення противника. То нариваюсь свідомо на міну сповільненої дії. Те, що ви назвали, те, що привели зараз до прикладу, як відбувається у нашого ворога, по суті, це, напевно, приклад того, як повинна бути побудована, я не кажу вся державна політика, але саме та державна політика, яка буде сприяти підвищувати обороноздатність держави і давати таку потужну відсіч агресору, щоб він просто навіть і не думав там рипатись, як то кажуть. Але, на жаль, у нас цього не відбувається, бо, знову ж таки, це все так непопулярно. Ви чекайте, у нас непопулярно, чи нам треба, щоб Україна вистояла? Війна взагалі непопулярна справа, давайте відверто. І тут історія: або ми вистоїмо, консолідуючи всі зусилля, або не треба дивуватися, що у нас не все добре. Мабуть, треба робити вибір, і владі в першу чергу. Абсолютно. Абсолютно, да. І цей вибір треба робити було ще набагато раніше, тоді, коли піднімались ці питання, коли надавались розрахунки, що давайте нам для того, щоб утримувати далі надійно фронт, знову ж таки, це колишній головнокомандувач генерал Залужний, я вже не пам'ятаю, там 500 000 нам потрібно мобілізувати, чи 400 тисяч, там були такі цифри. Ви ж розумієте, що це не просто сидів собі пан генерал, там подивився в стелю і придумав цю цифру. Це були відповідні розрахунки, де працював цілий апарат Генерального штабу.
В нас же ж є всі нормативи визначені при різних умовах, інтенсивностях війни, там які втрати орієнтовні санітарні, які орієнтовні безповоротні. Все це прорахунки, які придумані не вчора. І це все, ця цифра, яка була озвучена, це, повірте, там було таке обґрунтування, в тому числі створення цих резервів, підрозділів, які будуть замінювати інші підрозділи. Тому що ж не може нормальна людина, та в принципі люба людина, знаходитися в одних тих самих умовах там роками. Хоча віддати належне наші воїни демонструють на сьогоднішній день просто навіть не людські якісь спроможності. Погоджуюсь на 100%. Але скажіть, от ви сказали про ту мобілізацію, коли Зеленський сказав на прес-конференції, я не бачу аргументів для цієї мобілізації. Військові бачили, Генштаб, Шаптала, Залужний вимагали і казали, що це для того, щоб успішно протидіяти діям ворога на фронті. Якщо б були б мобілізовані тоді, не так, якщо б, як пропонував Генштаб, були б мобілізовані люди, бо тоді говорилось про 450 тисяч протягом року. Це десь приблизно по 35-38 тисяч на місяць. То це тоді, і тоді хотіли відправляти до півроку, до року готувати. Це підготовка, це ґрунтовна підготовка. І тим більше це розуміло, чому така кількість, тому що Україна не спроможна більше пропустити. Давайте відверто, на місяць. Тоді в мене запитання. Скажіть, будь ласка, ми б тоді не втратили Авдіївку, не було б тоді трагедії біля Вугледару, не втратили б його, не було б історії з Покровськом, з Мирноградом, з Гуляйполем, і ворог би не був вже там недалеко від Запоріжжя, якщо б тоді Верховний головнокомандувач послухав Генштаб і головкома Залужного, такої ситуації, як зараз, не було б, чи все одно це б сталося? Я думаю, що такої ситуації, яку ми маємо зараз, точно не було б. Тому що, знову ж таки, повертаючись до історії на початку нашої розмови, тут висновок один, там, як зараз, фортифікації, в нас була проблема з фортифікаціями. Питань нема, щось там набудували фортифікації, а тепер певні фортифікації просто в тому дєвственному, вибачте, на слові вигляді, невикористаному, перейшли на певних напрямках, просто стали фортифікаціями ворога. Чому? Тому що не було кому в тих фортифікаціях оборонятися. От і все. От і вся проблема. Тому так, дійсно, якби все було зроблено своєчасно і без цього всього популізму, популярних рішень, і приймалися не дуже популярні рішення, але такі, знаєте, чіткі, обґрунтовані, з поясненням населенню, конкретним обґрунтуванням, створенням всіх цих умов, в тому числі забезпечення грошового підвищення. Вибачте, з 22-го року солдата, як була 21 тисяча гривень заробітна плата, вона так і зараз на сьогоднішній день не змінилася. Якби це все було, то, я думаю, умови були б значно іншими, і, відповідно, досягнення ворога були б не такими, якими сьогодні вони є. Друзі, напишіть в коментарях, як вам здається. Пан Олександр говорить як людина, якої є військова освіта, військовий досвід, бойовий досвід і стратегічне бачення. А як вам, як пересічним громадянам здається, якщо б все ж таки Зеленський послухав Залужного тоді, ситуація була краще, це такою, як зараз? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Краще або такою ж. Краще чи такою? Напишіть, це важливо. Я хочу подивитися, якою думку сьогодні глядачі. І не забувайте, будь ласка, теж ставити вподобайки, коментувати, пишіть, будьте активними, будь ласка. І пишіть, звідки ви дивитесь. Це теж дуже важливо. Щиро вам за це дякую. Пане Олександр, дивіться, всі знають, що в парламенті є криза. Помітна криза, тільки Володимир Олександрович Зеленський каже, що криза в головах. Нема ніякої кризи, коаліцію нову робити не будемо, уряд національної єдності робити не будемо.
цей же час депутати кажуть, що вони не хочуть голосувати. Це є декілька причин. Кажуть, що вони хочуть нових домовленостей з президентом, більше не хочуть голосувати як раніше. Величезна кількість каже, що те лайно, яке вони поїли після голосування за позбавлення незалежності НАБУ і САП, вони досі відхаркують. Друге, вони хочуть, щоб керівництво ставилося до них не як кнопок, а як справжніх депутатів. Хоча відверто, коли приходять люди без погляду, без світогляду, без ідеології, без розуміння, без державницьких якихось там ідей, як до них ще ставитись? Як до випадкових пасажирів, які тимчасово потрапили, їх юзують. Тут зрозуміло. Погана комунікація з Кабміном. Кабмін взагалі не хоче на них реагувати, і вони хочуть, щоб якось менше претензій було до депутатів, а більше співпраці. А от далі найцікавіше. Кажуть, що допити та справи від НАБУ і САП, і що це дратує їх дуже сильно. Ще дратує припинення конвертів, і дуже дратує те, що вони самі шукають агентів, які зливають інформацію. Все інше там, знаєте, це не цікаво. Але коли я почув оце останнє, і більше, частина втомилася. Так втомилася. В мене до вас запитання. Скажіть мені, будь ласка, як би ми не жартували на всі ці теми, але ж, якщо серйозно, люди, які повинні битися в парламенті за інтереси держави, сьогодні тупо зливають, тому що їм не цікаво. Не цікаво. Країна б'ється за виживання, їм не цікаво. Скажіть, будь ласка, а може звичайний солдат сказати, мені не цікаво, я хочу піти додому, сьогодні я йду в спортзал, або в масажку, або ще кудись. Не хочу я йти сьогодні на позицію, нема бажання. От не відчуваю я цього. Там скаже, наприклад, ВСП мене пресує, ще щось. От як взагалі таке може бути серед військових? І як донести депутатам, що вони не розуміють ситуацію, і коли країна б'ється за виживання, то вони повинні підключатися по максимуму для того, щоб змінювати ситуацію на краще? Як добитися? Твердою рукою керівника, якої, на жаль, фізично виховувати? Когось і можна і фізично, я так скажу, там є ряд персонажів, які, знаєте, як кажуть, американські військові психологи довели про те, що одна пілюля за допомогою кулака замінює 2 години психологічної роботи. Там і такі є. В цілому, знаєте, я, звісно, напевно, людина не тої висоти польоту, щоб коментувати дії нашого парламенту, але це весь... Чому? Почекайте, чому ви, громадянин України, ви виборець, згідно з 5 статтею Конституції України, ви є джерелом влади, ви надаєте мандат довіри депутатам, тому хто, як не ви, звичайний громадянин, як і всі інші, повинні вказувати на цю проблему і пропонувати вирішення. Як громадянин, так, звісно, але я маю на увазі, що я там не володію, знаєте, там глибиною всієї проблематики Верховної Ради. Я дійсно як просто пересічний громадянин теж не розумію, чому, наприклад, Верховна Рада дуже часто, коли дивишся там засідання чи спілкуєшся з певними народними обранцями, бачиш там одиниці, все, пусті ці всі робочі місця, нікого немає, хтось там прийшов, відмітився, там щось таке. Я, до речі, сьогодні зустрів в соцмережах, там хтось надав пропозицію, що потрібно прийняти якийсь правильний закон, там чи поправку до закону, я не знаю, де прирівняти відсутність депутата на робочому місці до самовільного залишення військової частини. Мені дуже сподобалася ця ідея. І зараз я думаю, що таку мову треба вести і про Верховну Раду, і про там до останнього депутата десь на самому дальньому кордоні якоїсь територіальної громади. Тому що так, незрозуміло, як там в воюючій державі в нас відбувається такий бардак. Втомилися. Зрозуміло, інтелектуальна праця, вона не менш складна, ніж фізична, можна втомитися. Я розумію також, ви правильно підмітили,
всі ці підстави, в тому числі з голосуванням за незалежність НАБУ і САП. Але з іншої сторони, ну вибачте, що значить підстава? Що значить нас заставили? Чи що значить нас обманули? Ну то беріть, читайте, розбирайтеся. Ви ж там для того зібралися, вас вибрали, туди посадили. Щодо якості парламенту, ну знаєте, я тут не хотів би бути переповідачем пліток, але ми всі також бачимо, спостерігаємо там достатньо різноманітних професій популярних в сфері надання послуг, да, там різні там фотографи, танцівники, харчові діячі там і так далі. Ну, от і маємо на сьогоднішній день. Там є ряд депутатів справжніх, тих, яким болить, ті, які намагаються за щось боротися, ну і в тому числі отримують на горіхи, але нічого, держать удар. Знаєте, ще ця дуже мене розвеселила історія про те, що там сказав Верховний Головнокомандувач, приймемо закон, щоб депутати могли йти на фронт, якщо вони втомилися. Ну, я вам так скажу, що знаєте, ті, хто є в мене одна дуже близька знайома народна депутатка, вона з того фронту не вилазила в 22-му, 23-му, і прямо зараз, незважаючи на... Роман Костенко, бачите, будь ласка, який теж воює, реально воює зараз навіть. Да, можу і про Романа розповісти. Тобто, незважаючи там на колір світофора, як я люблю казати, да, ідуть і виконують непритаманні, до речі, народним депутатам, там їхнім обов'язкам завдання. І от прямо зараз знаю, що передає автомобіль один, другий, третій якомусь черговому підрозділу, тому що люди просять і потрібна допомога. Романа Костенка також знаю особисто, навчалися разом в Одеському інституті. Правда, Ого, цього я не знав. Да. Всі поряд ходили, всі поряд. На різних факультетах, правда, але звісно, що з курсантських років приятелюємо з ним. Абсолютно, в першу чергу офіцер, потім вже народний депутат, да, який виконує набагато більше, ніж передбачається обов'язками народного депутата. Є там ще ряд нардепів, яких я також знаю, але можемо продовжувати. Але ж питання в тому, що коли президент робить заяву, що а якщо не хоче служити, підійти на фронт, це виглядає як фронтом покарання. Ну давайте відверто. Він погрожує, що фронт – це покарання. Скажіть, будь ласка, всі інші тоді громадяни, що вважають? А нас за що карають? Ну правильно, це ж логічно. Ну не можна лякати фронтом. Не можна. Як, до речі, коли вручали повістки, пам'ятаєте, за порушення комендантської години, коли за якісь там дрібниці, я казав, ви перетворите мобілізацію на покарання. Припиніть це робити. Мене не слухали тоді. І так і сталося. Бо коли ти чимось караєш, пане Олександр, коли ти чимось караєш, то дуже важко переконати потім, що це почесний обов'язок громадянина. Да, абсолютно. І тут я навіть зараз вам приведу конкретний приклад, як то кажуть, палки про два кінці. Саме про військову службу народних депутатів. Я тільки що почав говорити про те, що одна дуже відома мені народна депутатка прямо зараз там на фронті передає автомобілі. От. Так свого часу, там в 22-му році, я зараз говорю про Юлію Яцик, ну, повірте, я ледве знайшов засоби і способи, щоб вберегти Юлію Григорівну від призиву в ряди 110-ї окремої бригади територіальної оборони. Письмова згода на посаду, відповідно, у мене досі лежить, знаєте, під склом, як нагадування про те, що треба слухати старших за військовим званням. От, я до чого це веду? Тоді, знаєте, яка була дилема? Тоді такі, як Роман Костенко, там ще ряд прізвищ пішли
реально підписали контракти, там чи Пані мобілізувалися. міністр Зараз там підписала контракт. да, бурмістр, я знаю, да. Рудик Сергій, здається, Да. його звати, є такий також. Ну, тобто вистачає там небагато, але є такі особистості, які послужили в Збройних силах. То тоді, коли от Юлія Яцик, зокрема, от прям всіляко спонукала допомогти їй призватися на військову службу, тоді стало таке питання, що це прямо заборонено законом, і тих депутатів, які в цю історію служби військової втрапили, я точно знаю, що ми там розбиралися з нею, там в них були проблеми, там НАБУ, якісь там заходи там намагалися вжити, що це там чуть ли не поряд з корупцією, служба і таке інше. Тому, бачите, палка про два кінці. З однієї сторони, тоді, чи зараз, можливо, навіть не можна депутатам служити, бо це буде корупція, да? Чи що там. А з іншої сторони, от, дивіться, не будете там гарно працювати, голосувати, чи що там робити, підете на фронт. То вже хай визначиться там в кінці кінців, що з цим робити. Я думаю, знаєте, я думаю, що якщо не було б перешкод в мобілізації депутатів, то там би ще знайшлося б декілька людей таких порядних, дійсно, які би от із задоволенням би пішли і виконали свій обов'язок. Ну, навряд чи би вони пішли солдатами в окопи, да? Але я думаю, з них було б немало користі все-таки завдяки їхнім там комунікаціям, зв'язкам, спроможностям, де підрозділи би отримали трошки більше уваги до себе, наприклад. Ну, такі. До речі, згадуючи Юлію Яцик, ми з нею познайомилися, коли я служив на Запоріжжі в Збройних силах України, 22-й рік, весна, і ми почали з конфлікту. Я відверто ініціював конфлікт, я кажу, але потім нормальні дружні стосунки, і більше того, вона допомагала мені евакуювати місцеве населення. У нас на одних з позицій Білогір'я, є така позиція, це за Чарівним туди, це за Оріховим фронт. І у нас ця лінія була, і там жило 11 людей, і ми не могли їх вивезти звідти, вони не хотіли. Бо боялися, не знали, це страшна історія була, там фермери вбили, а обстріл постійно. І поки там не прилетіло так, що загинули ще, вони не хотіли виїжджати. І саме Яцик допомагала нам вивозити їх, я пам'ятаю, ми евакували під обстрілами, під всім цим. Тоді це було так, знаєте, неочікувано. Це зараз вже до цього звикли, а тоді нам було важко доволі. Тому так, різні історії є і по-різному спілкуємося. До речі, і ви згадали Залужного. Але скажіть, будь ласка, от в мене запитання. Нещодавно з'явилося декілька статей, в яких пишуть, що Залужному пропонувалась робота, виходячи з його досвіду, знань, компетенцій. Наприклад, Саудівська Аравія просила, щоб він розробив їм доктрину війни. Ізраїль просив дещо в допомозі. Європейські країни. Реально підтверджені факти, коли до Залужного зверталися як великі військові інституції, так і держави з проханням допомогти їм в вибудові деяких напрямків. Він відмовив і працює зараз послом. Після цього почалася істерика і почалися вкиди в телеграм-канали якихось лівих відосиків, які зняли з використанням ще, начебто Залужний почав агітаційну кампанію. В мене запитання: людина, яка як державник служить державі, відмовляється від посад і великих грошей в інших країнах і орієнтований на Україну, хто зацікавлений його мочити? Вороги України? Давайте чи так. Може, це можуть бути зовнішні вороги, це можуть бути внутрішні вороги, але те, що це використовується завдяки внутрішньому ресурсу, наприклад, телеграм-канали, мільйонники, тоді ми розуміємо, що за це хтось заплатив. Я хотів, якраз бачите, ви з язика, як кажуть, зірвали, хотів сказати, що давайте так, нехай там
ступінь їхньої приналежності до ворогів України, чи внутрішніх, чи зовнішніх, я сподіваюся, буде встановлена трошки пізніше. Бажано, щоб не дуже довго, не дуже багато часу пройшло. Але те, що тут чітко простежується, знаєте, ця панічна боязнь втратити своє крісло, панічна боязнь справжнього лідера нації, я вважаю, справжнього людину, яка кров'ю, потом і своїми спроможностями, в першу чергу, яких набула в ході виконання обов'язку служіння держави, досягнула всенародного визнання. Це чітко свідчить про те, що бояться ті, хто зараз при владі, бояться втратити свої крісла, всякими способами намагаються підкласти десь ту палку в навіть те колесо умовне, якого не існує, тому що генерал чітко заявив, що ніяких виборів, ніяких там побажань в нього, поки не закінчиться війна, немає. Але ці колеса, так називаємо, вигадуються цими всіми телеграм-помийками, штучно створюються, вставляються палки. Тобто люди продовжують гратися в ці якісь незрозумілі історії. І хочуть таким чином понизити рейтинг генерала, показати, що от дивіться, який він умовно негідник, що собі дозволяє, коли в країні війна. Але ж всі свідомі розуміють, що це вкиди, фейки, штучні інтелекти та інша вся ця брудна історія. Пане Олександре, я хочу подякувати вам за ваші відповіді, за фахові, ґрунтовні відповіді, як військового, як громадянина. Це важливо. До речі, коли це поєднання два в одному, тоді ми маємо ефективних і дієвих людей. В вашому вигляді це якраз так і є. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Тримаємося. Як завжди, буду радий побачити вас знову в ефірі. До побачення. Дякую вам. До побачення. Всього доброго. Друзі, хочу вам подякувати, що ви були з нами сьогодні. Сподіваюся, ви не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити, написати, що ви думаєте з цього приводу, але головне, я сподіваюся, ви підтримуєте ЗСУ. Бо це найголовніше. Підтримка ЗСУ – це гарантія того, що ви допомагаєте єдиній силі, яка є запорукою майбутнього України. Гуртуйтесь навколо ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Якщо не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього, України не буде. Тому всі ресурси на ЗСУ. І от тоді у України справді буде майбутнє. Гуртуємось навколо майбутнього України. Дякую вам. Па-па.